Бюджет, його формування, наповнення та раціональне використання коштів – найголовніші питання, які обговорювали на засіданні. Тут практично всі голови населених пунктів мали що сказати, адже чи не найпоширенішою проблемою в області є неможливість використання коштів на реалізацію запланованих проєктів, оскільки їх чомусь перераховують практично наприкінці року. Ми зараз фактично йдемо вже до осені, правильно, ми підемо вже ближчим часом до кінця осені. Цей момент, той період календарного року, де ми повинні робити роботу нашу господарську, нас лишили без грошей. Я не сумніваюся, що їх, напевно, нам повернуть по тому формульному методу, який визначили. Питання, коли їх повернуть? І що ми далі, Іван Іванович, з тими грошима встигнемо зробити? Правильно, у всіх залишилися проекти нереалізовані. Це не єдині проблемні питання, які стосуються місцевих бюджетів. Передачі на фінансування з поточного утримання загальноосвітніх шкіл та енергоносіїв закладів охорони здоров'я. Я вже говорила, що у цьому році це і стало причиною такого значного незабезпечення асигнуваннями видатків на оплату праці. Якщо в минулих роках там було 70 мільйонів, у минулому році 180 мільйонів гривень, то в цьому році при затвердженні бюджету цей показник складав 409 мільйонів гривень. У присутніх також було чимало питань до представника ОДА, що стосувалися бюджетних надходжень нещодавно утворених територіальних громад. Чи не найбільше їх зацікавило питання акцизних зборів? У нас, і ми консультувалися з деякими сільрадами, ну, страшно впав акцизний податок із реалізації пального, ввезеного на митну територію і виробленого на митну територію України. Ну, якщо в абсолютних цифрах ми збирали 700 тисяч у місяць, за минулий місяць прийшло 260-250. Тепер то же саме у нас тепер за цей місяць. Щося стало, в чому питання? 13% 44 розкидується потім на всі місцеві бюджети. Оп'ять подали вчора на кабінет міністрів, податкова дала надходження першого півріччя, тепер усі другі місяці будуть розраховані із першого півріччя цього року. Значить, на Кабміні мали б сьогодні або завтра, чи на цій неділі, затвердити цей розрахунок, починаючи з 1.07, по новому розрахунку будуть зараховані. Болюче питання фінансування профтехучилищ на зборах обговорили також. З цього приводу і у Верховній Раді немає одностайної думки. Теж не було неправильно, що віддали фінансування на міста, а все керівництво і управління лишили за міністерством. Тобто це такі напіврішення, які користі не приносять ні містам, ні училищам. Тому треба формувати єдину думку, формувати, в якому напрямку рухатися. Якщо віддавати місцеві бюджети фінансують, то, будь ласка, віддавайте і субвенції з ним. Приємним моментом зустрічі став дзвінок з Києва з повідомленням про те, що в Кабміні беруть на розгляд проект розвитку гірських територій Закарпаття. Новий законопроект про розвиток гірських територій України. Не про статус гірських територій, а про розвиток. На засіданні учасники зборів склали звернення до народних депутатів щодо бюджетного забезпечення територіальних громад у 2018 році. Основні пункти резолюції стосуються освітньої та медичної субвенцій та врегулювання проблем пільгового перевезення окремих категорій громадян. Прохання по дорогам, то, що казали, щоб рівномірно розподілили у відповідності до кількості доріг, кілометражу хоча б, ну, за винятком капремонту. Можливо, чимало з цих проблемних питань вдалося б уникнути, якби на Закарпатті вже була проведена адміністративна реформа. Плутаниць у випадку, коли адміністративні порядки в одній області різні, тобто одні об'єднані в ОТГ, а інші ні, не уникнути. А тому варто прискорювати децентралізаційні процеси в області. Ми бачимо, що об'єднання в громаду дало поштовх, покращення всіх умов. Дячово, цьому є яскравий приклад. Хотів би звернутися до керівництва області, і губернатора, і голови обласної ради, і депутатів обласної ради, якомога швидше затвердити цей план щодо кількості об'єднань. Іншого шляха немає. Назад дороги не буде. Цей процес треба закінчувати якомога швидше. До речі, вже є інформація, коли адміністративна реформа повинна бути завершена. І, відповідно, всі населені пункти мають перебувати у складі об'єднаних громад. І віце-прем'єр недавно буквально давав інтерв'ю, якраз читав його інтерв'ю, кінцева крапка повинна бути до кінця 2019 року. Якщо ті чи інші громади самі добровільно не об'єднаються, значить будуть об'єднані чи на рівні законодавства, закону, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, по-любому будуть об'єднані. Тому що те, що відбувається сьогодні, не може бути. Цими шляхами пройшла майже вся Європа. По завершенні заходу присутні ділилися враженнями і наголошували на необхідності частішого їхнього проведення.
Через наше звернення ми будемо просити всіх народних депутатів від Закарпатської області максимально долучитися до прийняття тих законопроєктів, які б покращили життя місцевих громад. Я побачив, що асоціація запрацювала, і саме головне, що є конкретні результати. От сьогодні я їхав з конкретними питаннями. Я практично на всі отримав відповідь. Які заходи проходили сьогодні, було б доцільніше і трошки в ширшому крузі. Хоча б раз в місяць проводити, і тоді б більш було достатньо інформації, вірної інформації, як живе край, як живуть села, маленькі, великі, тому що у нас область досить різна. І сказати, що формула може бути одна, і проблеми одні, що в низовинних районах, що в гірських, ні, це далеко не так. Тому такі зібрання дуже корисні. Організатори зібрання також задоволені результатом зустрічі. Абсолютно задоволені. Запрошення ми надали всім депутатам Верховної Ради. Ми з ними взагалі все на зв'язку, підтримують наші прохання. Зараз жоден законопроект, який стосується місцевого самоврядування, не проходить без активної участі Асоціації міст України. Цьому я дуже радий.